Дорогі мої, дозвольте трошечки розповісти вам про те, які нові професії ви можете здобути в моїй школі. Самопізнання Лотос Сокіл, цвіти як лотос, лети як сокіл, ключ до душі. Це нова професія коуча-консультанта із трансформаційного зростання та розвитку людини за моїм запатентованим авторським методом «Сканер душі. Пиши від руки». Я пишу вже від 14 років свій щоденник, і це був спосіб несвідомо врятуватися від якихось душевних травм, переживань. Я писала вірші, писала від руки, і згодом, коли я потрапила в Польщу і почала досліджувати себе, свій внутрішній світ і свої бажання, я зрозуміла, що це мені допомагало. І так народився метод, за яким я вас навчаю, і ви отримаєте нову професію. Що це за метод «Сканер душі» і професія коуча-консультанта із трансформаційного зростання та розвитку людини? Це синтез моїх знань з дати народження людини. Це синтез коучингу, психології, езотерики, філософії, мого бачення. Це моє творіння, так скажемо, моє дитя. Я провела дуже багато консультацій за цим методом. І зараз я вже навчаю людей консультувати і допомагати людям розкривати свій потенціал, свої таланти, своє покликання. Тобто, за допомогою цього методу ми шукаємо відповіді лише у вас, тому що всі відповіді є лише у вас всередині. І цей метод допомагає їх розкрити та побачити. Сканер душі пройшли блогери, підприємці, поляки, з якими я працювала, тому що я вже багато років живу в Польщі. Така була доля моя тут опинитися. І з допомогою цього методу я зрозуміла своє покликання. Метод працює лише в тій послідовності, які я вам даю, лише із тими питаннями і лише із тими методиками письма від руки. Тобто, якщо ми візьмемо цей метод і пройдемо усно, ми не отримуємо такого ефекту. Зазвичай людям важко написати відповіді на ці 40 питань, тому що, по-перше, питання дуже глибокі, по-друге, на це потрібен час, присвятити свій час, посидіти в тиші і спокої, коли ніхто не відволікає, і нарешті почути голос своєї душі. Це канал, портал до несвідомого. Саме в такій послідовності він вже перевірений і працює. Тепер, дорогі мої, я розкажу, що ви ще в моїй школі можете отримати професію астролога. Але не простого астролога, а астролога за допомогою нового інструменту. Це нова астрологія, де є 12 планет і 12 знаків зодіаку. Тобто це не класична, не ведична, не джойотиш. Я називаю цю астрологію королевою езотерики, а всі інші езотеричні гілки, матриця долі, таро і так далі, її доньками. Ну, на рівні я ще ставлю дизайн людини, якого я теж навчаю. Астрологія королева, дизайн людини король. Тобто в моїй школі ви отримаєте професію коуча-консультанта і за моїм методом авторським сканер душі, професію астролога та знавця дизайну людини. Дорогі мої, чому це все працює і чому ці знання важливі? Я знаю, що багато є скептиків, які не вірять в астрологію, я була однією з них. Я не цікавилась ні здоровим харчуванням, ні спортом, ні взагалі тим, що таке цей світ, хто ми в цьому світі. Та тим більше не вірила в астрологію. Я перша кричала, що гороскопи, а гороскопи – це не астрологія, тому що астрологія – це точна наука. Я казала, що це все брехня. Але коли я пробудилася, пішла в самопізнання, я зрозуміла, що астрологія працює, коли астролог, нічого про мене не знаючи, по суто по даті народження, сказав все про моє життя. Це мене зацікавило, і я почала вивчати астрологію. Після того я консультувала людей зі всього світу на різних умовах, тому що в мені, і це завдяки астрології, я відкрила свій талант до іноземних мов. Після консультацій, після того, як я перевірила цю астрологію на сотнях людей зі всього світу, я і на собі, в першу чергу, на своїх близьких, я почала створювати курс
Курс я записувала майже рік. І цей курс дозволить вам прочитати натальну карту. Мені, наприклад, вистачає 5 секунд. Я дивлюся на натальну карту і бачу долю людини. Астрологія дасть відповіді на запитання «Чому так?». Психологія не дасть. Психологія покаже зв'язок подій, що на тебе повпливало, яка поведінка твоїх батьків, чи соціуму, чи так далі, і чому ти так почав діяти. Але чому в тебе така доля, чому такі випробування, чому саме з цими органами, чому ти опинився навіть в цій країні за кордоном, хоча міг би не бути за кордоном. Це все покаже астрологія. Дорогі мої, світлі мої душі, я запрошую вас на навчання і астролога, тобто ви станете астрологом, і дизайну людини, і за моїм авторським методом сканер душі. Пиши від руки. Обирайте для себе той напрямок, який вам найближче. Якщо ви більше відчуваєте, що вам ближче коучинг, розкриття потенціалу людини і можливість довести її з точки А до точки Б і знайти відповіді саме в ній, то обирайте сканер душі. Якщо для вас більше вам подобається точність, ви любите розгадувати натальні карти, то обирайте астрологію. Якщо ви хочете відкрити для себе ще додатково новий напрямок, крім астрології, це дизайн людини. Якщо ви хочете стати нумерологом і знати і свої енергії, всі в даті народження і інших людей, обирайте курс енергії дати народження. Крім цього, дорогі мої, у мене ще є закриті канали. Закриті канали – це весь мій шлях, досвід, тому що моя мета не допомагати вам когось просувати, а розкривати в першу чергу свій потенціал, розкривати потенціал інших людей за допомогою тих інструментів, які я вам даю, і вміти просувати себе, тобто шукати клієнтів, шукати людей, яким потрібен саме ваш талант. Тобто ви просуваєте себе, це курс по просуванню. Якщо ж ви хочете пропрацювати саме тему дитячих травм, чи стосунків, чи здоров'я, харчування, чи фізичну активність, вправи вдома і так далі, у мене є закриті канали, де весь мій досвід, який привів мене туди, де я є, із всіх сфер життя, крім езотеричних і тих напрямків, які я вам даю. Якщо коротко про мене, у мене була дитяча травма, дуже серйозна несамостійність, відсутність власної думки. Я опинилася за кордоном, почала шукати себе. Коли я почала вивчати астрологію, тому ось це все, що я зараз вам розповідаю, дуже сильно пов'язане психологія, саморозвиток і астрологія, тому що одне витікає з іншого. В астрології я знайшла пояснення того, чому я опинилася за кордоном, чому в мене були проблеми з зубами, я носила брекети. Чому я мала відсутню цю власну думку, чому я піддавалася впливу інших, чому я працюю з інформацією, з інфопродуктами, створюю курси, чому це мені подобається, чому так поводиться мій чоловік, моя дитина і навіть мої батьки. І якби я раніше знала їхні енергії, дати народження і те, як створений цей світ, я вдячна Богу і людям, які привели мене до цих знань. Все було б набагато швидше, але дякую за все, що є. У нас повинен бути баланс духовного і матеріального, фізичного світу і матеріального. Духовного і матеріального, фізичне і матеріальне, духовне і матеріальне, так? Бачите, скільки тут всього. Тобто цей матеріальний світ, духовний світ, душа і тіло, фізика і наша душа, наше тіло. Ми повинні дбати про те і те, і перебувати в гармонії, бути реалізованими в соціумі і творити, нести користь цьому світу і добро у цей світ, розкриваючи свій талант. Так, ми фактично живемо в невідомості, ми не знаємо, що чекає нас завтра, ми можемо лише вкладатися на наше внутрішнє відчуття. Але як не крути, все-таки Всесвіт потурбувався про те, щоб ми знайшли підказки. І підказкою є якраз натальна карта. Кожна людина унікальна. Кожна людина має свій унікальний код душі, який зашифрований в її даті народження. Чому з такою впевненістю я про це говорю?
Тому що я перевірила свою дату народження своїх рідних, близьких, і це все дійсно так. Не може бути стільки збігів із долями реальних людей. Саме тому я так само відчуваю користь і певну місію в тому, аби навчати вас астрології, дизайну людини, мого методу чи польської мови, чи створила закриті канали. Тому що це все і є в моїй натальній карті. І очі – це душа людини. Душу людини, її суть ви можете побачити по очах. І зараз ви можете подивитися в мої очі і побачити, чи говорю я це все від серця. Тому що багато є людей, і кожна душа проходить саме свій досвід. І дуже легко заплутатись. Що відбувається з людиною, коли вона не йде шляхом свого серця і душі і не реалізовує своє покликання? З'являються хвороби, зайві кілограми. Тобто ту енергію, яка рветься з нас, саме в тому напрямку, який закодований в нашому тілі і душі, ми маємо реалізовувати, ми маємо робити щось з цією енергією. Тому що якщо ми не будемо щось робити з цією енергією, ми просто будемо деградувати і, так скажемо, невдовзі нас чекає поганий кінець. Що нам дає астрологія? Залежно від знаку зодіаку, ми можемо зрозуміти свій тип енергії і зрозуміти, в якому напрямку нам буде найкраще реалізуватися, розкрити свій потенціал. Чи це буде більше фізична робота, чи інтелектуальна, чи більше якийсь бізнес, чи більше якась робота з дітьми. Це все покаже астрологія. Але чому так потрібно зазирати всередину і в глибину свого серця? Тому що всі відповіді є в нас. І ми є творцями свого життя. Ми можемо зробити своїм життям із себе все, що ми захочемо. Тобто є певна теорія, інформація про нас. І є те, що ми хочемо зараз, на даний момент в нашому житті. Чому я рекомендую вам користуватися сканером душі на різних етапах вашого життя? Чи вам 30, чи 20, чи 40, чи 50 років? Тому що залежно від віку і ваших запитів, тих умов, в яких ви проживаєте, перебуваєте, з якими людьми спілкуєтесь, ваші бажання душі на різних етапах життя можуть бути різними. І щоб почути себе, потрібно в першу чергу запитати себе. Питання – це той інструмент, який допоможе вам почути голос своєї душі. Зі мною ви отримаєте всі інструменти для духовного, фізичного розвитку. Тому що це все мій досвід, це все моє покликання. І зараз я слухаю свою душу і йду за голосом свого серця. Роблю те, що хоче душа. Тому що астрологія, займатися астрологією теж в якійсь мірі написано в моїй карті. І це не тому я живу по натальній карті. Ні, це веління душі, веління серця, тому що на астрологію я вийшла якраз за покликом душі. А коли почала її вивчати, то зрозуміла, що якраз така була доля і все так складалося, тому що в мене такий код душі. І такі коди душ ви будете розшифровувати після того, як закінчите курс і отримаєте сертифікат і станете астрологом. Тому, любі мої, я запрошую вас цю дорогу зі мною, отримувати нову професію і потім допомагати іншим людям, працюючи на себе, просуваючи свій блог, навчаючись так само просуванню, аби ви зрозуміли себе і допомогли в цьому іншим. Якщо ви давно відчували, що вас тягне в сферу самопізнання, психологія, філософія, езотерика, напевно, це той час, аби нарешті почути голос своєї душі і взятися за те, за що ви так довго собі не дозволяли. Стати астрологами, чи коучами, консультантами, чи нумерологами, чи знавцями дизайну людини. Обирайте з чотирьох професій той курс, який підійде саме вам. Я завжди на зв'язку і радо вам допоможу. Тому я, так скажемо, урочисто запрошую вас на черговий потік навчання, новій професії, яка змінить ваше життя, я сподіваюся. І зі мною ви точно вивчите нову астрологію. Ви все зрозумієте, все буде ясно. І буде час для питань,
буду я завжди в приватних подоленнях Instagram. Астрологія 100% це не лженаука, тому що я, Оля Сокольторська, беруся тільки за те, що дійсно працює, тому що мій код душі не дозволяє мені давати людям те, що не працює, тому що така моя душа, така її місія, і зараз я виконую цю місію і допомагаю вам, таким же душам, вийти на шлях своєї душі. Дорогі мої, чому я настільки сильно переконана, що мій метод пошуку покликання працює? Тому що скільки років би не йшло, чим би я не займалася, все одно мої цінності і інтереси не змінюються, тому що це і є я. Я – це те, що я знайшла за моїм сканером душі. Я завжди цього хотіла, але забороняла собі, жила в системі, слухала голос розуму, а не можна, а треба. І коли настав такий момент, що я більше не могла собі брехати, гроші, дім, машина, діти, чоловік, ніщо не давало мені радості, я зрозуміла одне, що радість, справжню радість, я можу отримати тільки, почувши голос своєї душі. Дорогі мої, сканер душі дійсно працює, тому що від 14 років я пишу. В моєму житті, як і в кожного з нас, є доля, багато випробувань, що і показує натальна карта. Але почути свою душу тут і зараз, на даному моменті життя, натальна карта не допоможе. Допоможе сканер душі, коли ми відкриємо портал до глибини свого серця, і нарешті почуємо те, що ми не можемо почути, тому що кожного дня ми маємо багато справ, постійно кудись біжимо і не маємо часу послухати себе. А це найважливіше в нашому житті – знайти себе, зрозуміти свої істинні бажання і нарешті жити так, як хоче саме твоя душа. Тому я запрошую вас на сканер душі. Пиши від руки.